Над українською рятувальною операцією в українському таборі для біженців уже навіть дещо сміються. Тут жартують, що уже тепер потрібно рятувати тих, хто прилетів сюди рятувати. Або ось іще один жарт – психологічну реабілітацію. Найближчим часом потрібно буде приходити не через непальський землетрус, а через українську невизначеність. Терпець уривається навіть абсолютно спокійному люду, які до Тибету приїхали в пошуках духовних істин. Уже до абсурду дійшла ситуація, коли обманывают, врут. Каждый день собираем свои чемоданы и распаковываем. Собираем и распаковываем. Знакомый уже на Фейсбуке мне написал на стене, что снимается новое реалити-шоу «Дом консула 3». Нині більша частина туристів розбила намет у приватній віллі консула України в Непалі. Тут зелені газончики, озерця і розкішна віла. І це єдине приємне для тутешніх. Поселити українців в іншому місці просто ніде. Дружина консула Рита констатує, готувати для сотні наших нелегко. Звичайно, це нелегко, але ми цим насолоджуємося. Робимо з усією душею. Почесних консулів наймають, коли не відкривають посольство. Кіріан – взагалі місцевий бізнесмен. В обмін на турботу за українців він отримує право входити до багатьох державних кабінетів. У віллі Кіріана українці їдять, сплять, миються за його особистий кошт. І Кіріан – це єдина спокійна нині людина в таборі. Це не питання в грошах, хоча наша сім'я оплачує все перебування тут українців. Це питання в гуманності. Ми робимо все, щоб українці почувалися як вдома. Ми сподіваємося, що вам подобається. Якщо ж щось не виходить, вибачте. Щоправда, вже вчора навіть по ньому було видно. Від українського табору на своїх газонах він також трохи втомився. В очікуванні літака наші сидять уже більше тижня. І це при тому, що майже всім пропонували летіти до України на інших рятувальних бортах. Фактично всі відмовилися. Вірили в Україну, чекали. Бюджет рятувальної операції складає трохи більше 300 тисяч доларів, але літак по дорозі сюди зламався і зупинився у Делі. Це Індія. Вчора був останній термін, коли борт міг приземлитися. Йому давала добро непальська сторона. Втім, відремонтувати його так і не змогли. Деталь до двигуна, яку пересилали з України, чомусь не запрацювала. Потім сподівалися, а раптом полагодять уночі або у понеділок зранку, але... Щойно я розмовляв з пілотом літаку, з командиром екіпажа, і він підтвердив те, що літак неполагоджений, наразі він не може вилетіти, і гарантій, що це відбудеться в найближчі години, немає. Кого звинувачують і кому ставити питання, у таборі ніхто не знає. Всі урядники нібито стараються, всі кудись додзвонюються. Чому так складно розв'язати проблему 80 людей, тут не розуміють. А чому країна, в которой 40 миллионов человек, она не может вывести там 5-6 десятков людей, это вопрос не ко мне. Це питання вже тоді правительству. Урядники з МЗСу зараз думають, як можна полетіти додому без літака. Нині складають списки, аби відправити українців додому на звичайних пасажирських авіалініях. Втім, купуватимуть білети лише громадянам України. А якщо моя дружина росіянка? На жаль, іноземним громадянам немає можливості надавати таку допомогу. Ми тут тиждень сидимо і чекаємо на евакуацію. Мені з дружиною просто їхати куди? Зараз ми тоді з вами ще окремо проговоримо, яким чином вирішити цю ситуацію. Україно-російських пар тут три, і всі вони тепер поглядають у сторону російських рятувальників. Ті мають днями приземлити у Катманду вже третій рятувальний літак. І от росіяни на громадянство не зважають. Ми не поїдемо по отдельності ні в якому випадку, тому що ми сім'я. Не просто там я подружка какая-то, то есть мы семья, и это, ну, у меня не укладывается, как можно взять и сказать семье, что ты, у тебя другое гражданство, ты оставайся, а твой муж полетит. Окрім скандалу внутрішнього, назріває скандал зовнішній. Раніше передбачалося, що із нашим бортом полетить ще 30 іноземців. Вони також чекали, втім вчора і їх терпець урвався. Вони полетіли своїм ходом. Ще кількох десятків українців, які живуть тут просто у Катманду за свій кошт, але хочуть повернутися додому, вчора організовано зібрали в українському консульстві, аби так само організовано посадити на український рятувальний борт. Втім, оскільки ІЛ так і не приземлився, всіх цих українців переселили просто вночі у цей готель. Олена із трьома дітьми не розуміє, навіщо казати, якщо не впевнені. Гроші за її проживання в готелі платить українська сторона. Втім, що робити далі, жінка не знає. Ми з дітьми, нам просто так їхати
это неудобно. Они говорят, нет, все, 100% приезжайте. Ситуация вообще не озвучивает никак. Мы бы, например, остались у наших друзей здесь. Мы жили в Гёстхаусе, да? И мы бы лучше жили дальше в Гёстхаусе. Сергій Борисович – командир рятувального загону. Відучора саме він перейняв організаторський штурвал. Заспокоює, найближчими днями полетять усі, навіть україно-російські пари. Окрім варіанту звичайних пасажирських перельотів, пан Сергій пропонує іще один. Наша команда є і працює в системі СРАК, а на сьогоднішній день тут розгорнутий штаб і працюють міжнародні команди. То ми зараз будемо відпрацьовувати питання щодо відправлення наших людей разом з тими командами, які будуть відлітати з Непалу. Коли нарешті полетять до Києва, забуті у Непалі українці має визначитися уже до ранку, поки усі обурюються, чекають і історично сміються. Борис Сичалко, Олексій Мироненко, програма «Вікна», СТБ.